Як ти так багато друкував? Так, я думаю, цього ще один. Вечір в Парижі, субота. А ці молоді люди? Добре, всі можуть так, що хто не має дивитися до церкви. Маємо з вами нагоду, друзі, познайомитися і трохи познімати спільноту молоді кампус. Ви пригадуєте, що ми з вами весь рік посвятили Святого Володимира поважним людям. Кого ви пригадуєте, так щоб 2 секунди згадати, кого ви пригадуєте? Отець Володимир Пензай проводив цю зустріч, духівник спільноти, і буквально нещодавно про цю спільноту ця спільнота була онлайн. Ефіру «Відкрита церква» на живому телебаченні. Тоді йшлося так на кілька хвилин їхній ефір в рамках програми, а сьогодні маємо можливість в рамках нашого репортажу трошки більше про неї дізнатися. Бом, ще? Люїс. Фрейд. Мерту. Мерту на побічну згадую. Ще? А хтось з філософії? Я не можу запам'ятати. З філософії хто? З ранішньої філософії, Шептицький з богослов'я, Толкін з літератури, Кіркегор, щось пам'ятаєте з Кіркегора? І порадуєте, всім казав, що найважливіше, за чим треба слідкувати найперше, якщо ти когось читаєш, когось пізнаєш, твори, праці, будь-що, їхні думки, їхнє життя. Так, воно завжди дає якісь натяки. І порядок ми завжди починаємо з коротенького огляду біографії, для того, щоб натякнути на якісь кілька елементів, які обов'язково вплинули на думку, вплинули на ставлення, на моральне життя, на все життя, на поведінку тої чи іншої людини. Так? Перед вами є один з його творів, який називається «Подорож волхвів». Ось. Перед тим, як ми його будемо читати вголос і намагатися знайти розуміння Еліота, яке він в це вкладає, ми з вами кількома словами згадаємо, я вам скажу, може хтось читав, бо я кидав, що буде ця тема про його життя, його біографію. Отже, це, як я сказав, американець-англієць, який народився в Америці, але це і вихідці з Англії, його родина. Вся його народжений 1800, ми говоримо про вікторіанську добу, 1888 рік. В тому періоді всі його батьки, довгі покоління, були священниками протестантськими, аж його батько обриває цю довгу традицію. Тобто всі вони виховуються в англіканській церкві, але дуже традиційній церкві. І багаття гасло вночі, і не було для усіх укриття. І міста лиховісні, і містечка лукаві, і селища брудні. День нічліг не дешевий, як же ж було важко. Врешті ми вирішили йти вночі, спали мало, а в голові крутилася думка, що все це безумство. І ось на світанку ми зійшли у тиху долину, де зволожена снігом зеленіла трава, дзюркотав там струмок і млин ніч проганяв. І три дерева під сумним небокраєм, і старий білий кінь басував від нас лугом. Згодом ми дійшли до кочми, де лоза винограду плелася над входом. Там шестеро рук кидали кості на кілька срібних, а ноги тасували порожні міхи від вина. Та ніхто нічого не знав, і ми пішли далі. Прибули надвечір, сам час відшукали те місце. Було воно досить затишне, усе це було так давно, коли пригадаю. Пішов би знову, але з розумінням, чітким розумінням ось цього. Ми подолали цей шлях задля народження чи смерті. То було Різдво. Ясна річ, ми свідки, що не кажіть. Я знаю, що таке народження і смерть. Та гадав вони різні. Це народження було такою мукою для нас. Наче смерть. Наша смерть. І повернулись назад в царство Отці. Але спокою більше не знали. Старих володіннях, серед чужих людей і їхніх божків, я зрадів би ще дні смерті. Там тільки не «і», бо я то пропустив боку. Ми повернулись назад в старі володіння. Окей. Бом.
Отже, перед нами чудова, чудова поема, до речі, яку ми переклали спільними зусиллями на українські. Не знаю, чи є якийсь інший український переклад, але це є наш авторський переклад. Тобто ми тоді працювали над цим текстом, коли робили наше різдвяне відео, і тоді ми його переклали на українську мову. Ось, якісь перші рефлексії, думки, страх Божий. Загалом, потім в деталях. Ну, загалом, фактично, автор цього вірша справа в тому, що є подорож, велика подорож, подорожує. І тут, коли зустрічає Христа, фактично, у нього так, якби провідніє відбувається. І він розуміє, що оцей весь світ, в якому він жив фактично до цього часу, цей весь світ, скажімо так, без чогось ідеального. Фактично, де панує розпусто, де панує фактично різні такі безлад, де люди мають зовсім другі заняття, і заняття полягає в тому, щоб напитися до жінок і тому подібне. І от коли ми зустріли Христа, то він зрозумів, що ми зустріли фактично або народження, або смерть. Смерть це смерть. Давайте запам'ятаємо це або. Це дуже, дуже цікава річ. Або народження, або народження, або смерть. Окей. Це треба запам'ятати. Народження це було народження чогось нового. А смерть це, можливо, була смерть того минулого, яке було в нього в житті. Тоді воно не буде або. Читаючи вірші, звертати увагу, що тебе найбільше вразило яке слово. Оцей рядок. Врешті ми вирішили йти вночі. Типу, вони вже хотіли відмовитися, але вони все-таки вирішили, що ні, ми підемо далі. Mm-hmm. І оце стремління, все-таки бажання йти, незважаючи на те, що важко, оце є, оце сила волі, це дуже, як на мене, мене це вражає. Це крутий момент, да. Тому що перший раз, як ми прочитали, здається, як вірших, та й вірших собі, знаєте, гарно це. Але якщо зараз йти в деталі, ми побачимо насправді, що він замальовує, заховує за тими образами різними, такими красивими або некрасивими, просто досвід, майже поступовий, по сходинках, поетапний, що людина може переживати, яка пробує щось змінити в своєму житті. Що я вам казав, цей вірш, це його пережиття, те, що він відкриває для себе Бога. Слава Ісусу Христу! Слава Нею! Що, дорога спільнота Кампус? Слухайте, я чесно перебуваю під враженням. Прийшов сюди познімати молодіжну спільноту молодих людей, які тут зібралися, в суботу ввечері. І вони не просто прийшли тут попити кави і чаю і поїсти цукерки смачних, до речі, а пороздумувати над такими глибинними речами. Сьогодні йде мова про поезію, про літературу, про класиків, скажімо, літератури світової. І скажіть мені, будь ласка, це у вас часто так відбувається? Постійно? Чи це от нині так якийсь виняток? Тишина. Кожної суботи. Кожної суботи? Серйозно, добре. Отже, Володимир, отець Володимир Пензей, духовник спільноти «Кампус». Розкажіть, будь ласка, в кількох словах, на прикладі сьогоднішньої зустрічі, як відбувається от зустріч вашої спільноти і який напрямок має ця зустріч, зокрема сьогоднішня? Кожного року ми плануємо наші зустрічі наперед, складаємо план тем, які ми будемо розглядати впродовж року. Ясна річ, бувають різні винятки, але загалом є якась мета, тема загальна, яка як лого проходить через всі теми. Щось, що ми хочемо, що я хочу донести молоді в цей рік, наприклад. І через різні теми це поступово відкриваємо. Зараз ми намагаємося в цьому році переживати, як різні люди у своїх сферах. В літературі, так сьогодні, чи в богослові, в філософії, в науці переживали свій особистий досвід Бога, як вони до нього приходили і як вони ділились потім тим досвідом, що вони говорили, що важливо було у їхньому наверненні до Бога. Добре, і про кого сьогодні, до речі, мова? Сьогодні про Томаса Еліота ми говорили, такого письменника 20-го століття. Добре. Скажіть, будь ласка, тепер хтось з учасників спільноти, чи вам подобається такий спосіб проведення часу суботнього вечора? Може, з вас почнемо. Як ви називаєтеся? Мене звати Іван. Ну, звичайно, що добре, тому що фактично пізнаємо Бога через службу Божу, відвідування церкви. Але дуже добре, коли проводяться такі зустрічі для молоді, де ми можемо його глибше пізнати,
фактично на таких практичних прикладах, коли міняє життя людей в іншу сторону. І це дуже нам добра нагода так зібратися, поговорити, подискутувати і рознести це у своїх знайомих серед людей, де би фактично люди бачили, що є дійсно молодь, яка сповідує Бога, яка сповідує Христа, яка це розносить в маси, скажімо так. І таким чином, фактично більше людей, напевно, навертаються, чи вірують, чи більше глибше є віра. Добре. А скажіть мені, будь ласка, що хтось... Яких інших, скажімо, от яких видатних людей ви тут на цій спільноті, скажімо, розглядали, як, і життя яких, і твори яких? Може, дівчата файні з того боку, скажіть мені. Ліна Костенко. Ліна Костенко? Ліна Костенко, там ми її недавно розглядали. Вона вписувала Бога в своїй поезії. Ну, не тільки в поезії, як вона його переживала в самій собі. Ага. Слухайте, добре. Ясно. Тепер кілька практичних питань. Зараз я того мікрофона поставлю на стіл, щоб всі було добре чути. Яка ваша мотивація сюди прийти? От хто може сказати на таке відповідь, на таке мудре питання? Чому ви в суботу ввечері приходите саме сюди, а не робите щось інакше в іншому місці? Саме сьогодні? Чому ми приходимо? Чи кажіть, як ви називаєтесь? Мене звати Василь. І чому я сюди прийшов? Це символічно буде 15 літня, 3 роки. Прийшов сюди знайти Бога. Я його знаходжу через різні наші спільноти препаратів. Найперше це через нашу молодь кампус, де я, як би мовити, вперше сюди прийшов і потрапив. І великий досвід того, що ми, які теми тут зачіпаємо, через видатних людей, через різні тематики. І цей досвід брати і своє життя, і в повсякденному житті його впроваджувати. От. Тут, крім того, є добрий теплий чай, добрі розмови. І смачні цукерки. Дуже файно, дякую. Добре. Скажіть, будь ласка, чи це тільки зустрічі проходять в такому форматі, чи ви маєте ще якісь інші, скажімо, види вашого служіння чи зустрічей при парафії, зокрема? Ну, в нас зустрічі бувають різні. Наприклад, сьогодні ми розглядали поему, але в нас бувають і фільми, наприклад, ми розглядаємо фільми залежно різної тематики. І нам кожного року отець розказує, які в нас будуть теми, і потім ми залежно від теми, яку ми будемо дивитися і розглядати цілий рік, в нас є різні формати творів або фільмів, які будуть нам пояснювати і, наприклад, метафорично, як то, я не маю слова, щоб ми мали собі образ, робили образ про деякі речі, які дуже для нас бувають далекими. Ага, зрозуміло. А можна спитати, от ще таку файну пані, що біля вас сидить? Мене звати Лоля. Дуже приємно. Приємно. Я вас нині вже десь бачу. Да. На катехізації. Так, ми зустрічалися з вами сьогодні зранку о 10-й годині. Ясно. Слухайте, тобто були і діти, а тепер ви трохи для себе пішли на духовну поживу. Не тільки, щоб вивчити, але десь щось і зачерпнути. Так є. Можна таке, вибачте, просте питання, може трошки тупе. А не за мудро? От з такої точки зору, власне, підходити до життя. Через такі глибокі якісь тексти, наприклад, як сьогодні? Ну, я навіть не знаю. Скоріше, може хтось думає щось, або я думаю, що це завдання, але насправді, коли от зранку ти зустрічаєшся з дітьми, бачиш їхню посмішку, починаєш з молитви, і ти розумієш, що все стає прекрасно. Потім настають інколи тяжкі, інколи складні моменти, коли вони хочуть слухати, не хочеться, але це все змінюється. І ми запрошуємо Бога разом з ним, запрошуємо Бога разом до нашого життя. Ми співаємо, ми молимося. Так проходить моя більша половина дня, і потім я вирішую, що я також маю щось почерпнути для себе. Приходячи сюди вечором, після тяжкого тижня, ти інколи задаєш собі різні запитання, і в тебе є багато запитань, але немає відповіді. І приходячи сюди, бувають теми, бувають і саме такі відповіді, на які ти почув все, що ти хотів. Ти зрозумів все, що можливо для тебе було невідомо. І завдяки цим зустрічам, і
перебуванню в церкві, і співом, і катехізаціям. Також, як Юля розказувала, у нас також є багато чого, що ми робимо спільно разом з кампусом. Ми молимось, ми робимо зустрічі ТЗ, ми робимо спільну стрітинську свічку, де ми всі ділимося своїми якимось бажаннями, враженнями, мріями. Ми задаємо один одному запитання, ми хочемо щось почути і обов'язково отримуємо на це відповідь. І дякую Богу за те, що я є тут. Дякую всім. І думаю, що кожен, який є присутній з нас тут всіх, щось для себе взяв і радіє з того, тому що життя прекрасне. Класно. Що, дякую вам дуже. Справді життя прекрасне. І я дуже радію, що я потрапив до вашої спільноти. Справді багато чув про вас. І приємно, що є нагода тут побувати і познайомитися якраз наживо. Бажаю вам успіхів в пошуку тої глибини і правди. І най Бог вам допомагає. Дякую. Що ж, спільнота «Кампус» парафії Святого Володимира, Катедрального собору Паризької єпархії ВКЦ. І до зустрічі!